Ми продовжимо наш марафон про таку страшну трагедію в житті українського народу, як Голодомор. Якщо у вас є запитання, залишайте їх на нашій сторінці у Facebook, долучайтеся до розмови. Будемо говорити про те, як Голодомор змінив свідомість українців, як він позначився на нашій ментальності. Це дуже складне питання, і відповідь на нього може дати тільки експерт. У нас в гостях Андрій Маслюк, соціальний психолог. Вітаю вас, пане Андрію. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, які психологічні наслідки Голодомору як особисті, так і в розрізі цілої держави? Як ці страшні події позначилися на ментальності нашого народу? Як вони зараз відображаються? Це, в першу чергу, дуже травмуюча подія Голодомору. І, відповідно, ця подія не могла не мати ніяких наслідків. Ну, якщо брати повсякденний рівень, то інколи, опитуючи своїх студентів, я запитую, а яке перше запитання вам от дають ваші батьки? От що вони вас запитують? І в першу чергу... Коли йдеться про Голодомор? Ні, взагалі. Взагалі, угу. От вони телефонують додому, і що вас питають батьки? То зазвичай питання таке, ти поїв чи ти поїла? Тобто батьки в першу чергу турбуються про якісь вітальні потреби своїх, чи сита їх дитина. Так, чи дитина поїла. Тобто це от один із таких повсякденних проявів Голодомору. Також це проявляється у поведінці українців. Якщо ми порівняємо українську націю з європейською, європейці купують собі на декілька днів і не роблять таких запасів, як, скажімо, от в українців. Та? А вони влітку там катають ті ж самі огірки, помідори, роблять запас, хтось купує там хоча мішок цукру, купити. Мішок борошна, щоб був запас. Тому, коли ми дивимося, коли на Сполучені Штати Америки насувається торнадо, то там місцеві жителі змітають з полиць буквально все, і полиці пусті. Якщо українця зачинити на тиждень вдома, він не пропаде. У нього є певний запас, і тому ось це є такі от яскраві повсякденні наслідки Голодомору. Тобто мається на увазі, що незважаючи на те, чи люди знають про ті страшні події, чи не знають, але все одно це є. Так, так, угу. Так. Так. На жаль, є також, от я щойно про це сказав, є люди, які не знають про Голодомор нічого. Я прошу зараз вивести сюжет на екран. Зараз подивимось. Будь ласка, увага. Чесно вам сказати, нічого толком не знаю. Те, що в школі розказували, це ну, трагедія для... Сказати, ну, для народу нашого. Ну, те, що в основному знають, ну, пригнічували людей, ну, це те, що розказували в школі, тільки пам'ятаю. Потрібно ще здумати за сучасних людей, за сучасних пенсіонерів, сучасних больних. То, що пройшло, не забувати не треба, але треба пам'ятати про теперішніх, про нас, про наших братів, сестер, які зараз нема правда показати, тільки що йде. З мішком бідна, голодна, нема за що хліба купити. Зараз треба думати про нас. Мій прадід, він був такою досить небідною людиною, але їх силоміць виселяли з їхніх будинків, вивозили серед поля, так як там степ, і казали, що на цьому місці будете жити, будуйте тут свій дім. Тобто те, що вони там насаджували, наприклад, літом якісь урожаї, вони цього всього були позбавлені і були вимушені знову будувати дім і якось виживати. Це був сюжет, який підготували наші колеги з черкаської телекомпанії «Віка». Ну, дивіться, часи міняються, а переконання живуть. Можна сказати, що була завдана така травма, яка позначилася на житті декількох поколінь
тобто ця, наслідки цієї травми, цей біль, він передається від покоління до покоління, і чи не впливає це на те, що дехто не хоче про це говорити, от як була літня жінка, так? Наприклад, якщо це буде доречно навести, коли людина стала жертвою якогось замаху, відбулася якась страшна подія, і вона вижила, і певний час вона просто про це не хоче говорити. А чи можна тут якось навести якісь паралелі? Тобто, я не знаю, як мовчання ягнят. Чому деякі люди не хочуть про це говорити зараз? Так. Ну, перше питання було про міжпоколінний такий зв'язок, чи передається травма. Так, ми якраз, власне, провели психологічне дослідження, як травма голоду вплинула на майбутнє покоління. До речі, пан Андрій підготував інформацію. Я прошу вивести інфографіку на екран зараз. Будь ласка. Так. І відповідно, в нашому дослідженні, зокрема, для того, щоб з'ясувати, що саме було причиною голоду. Мається на увазі, люди вважають, що так, був голод так, в Україні, да, чи не був. Так, так. Угу. І ми, відповідно, бачимо, що причиною голоду, власне, люди вважають саме місцеве керівництво, потім центральну владу, і вже наступне – це саме природні обставини. І такий є цікавий факт про те, що зокрема, ми в дослідженні виявили певну закономірність. А у тих сім'ях, де бабусі, дідусі розповідали своїм онукам про те, що сталася така страшна трагедія, внуки краще відчували себе в майбутньому. Тобто вони краще себе самореалізовували у житті. Усвідомлювали своє коріння. Так, так, усвідомлювали. А у тих сім'ях, де про цей зв'язок емоційний, міжпоколінний не говорилося, а зараз, до речі, відбулася от травматизація, а потім за часів України незалежності якраз повторна травматизація відбулася, то такі люди оцінювали себе як менш успішними в майбутньому. Тому ось є такий взаємозв'язок. Пане Андрій, вибачте, ви кажете менш успішними. Тобто це якось сформувало комплекс... Чи можна сказати, що йдеться про комплекс меншовартості? Так. Певною мірою це певний комплекс. Тобто людина занижує свої здібності, вона не хоче або не може в силу певних обставин розвивати себе, рухатися далі. І ще от на доповнення, ми також проводили опитування, в якому виявили, що на запитання, як ви вважаєте, чи існує який-небудь зв'язок між пережитим сім'єю голодомором в Україні і тим, як склалося ваше власне життя. Ми отримали наступні результати, що так, є зв'язок, тобто коли була ця передача, так, коли бабусі розповіли своїм онукам, що так, страшна трагедія була. Також існував відповіді респондентів, що існує, наприклад, негативний зв'язок. І вони відповідали, що така історія, з вашого дозволу. Думаю, так, існує зв'язок. Моєму батькові було 7 років, коли прийшли з органів і забрали все. А моя бабуся заховала в печі горщик з гарбузовим насінням. Один чоловік все забрав. Бабуся плаче і говорить: «Оставте дитині хоч насіння, з голоду ж помре». А він дивиться їй в очі і каже: «Хай помирає». Після війни мій батько красивий, у гарній формі, повертався додому і йшов через поле, де паслися корови. Пастух його і питає: «А чий ти будеш?» Він подивився йому в очі і сказав: «А той, якому ви сказали, хай здихає». І пішов. Тобто відбулися певні зміни в самій психіці. Це страх, недовіра до людей, які також передалися. Можна сказати, що люди, які пережили це, так, вони про це воліють
наприклад, от ми зараз знову повертаємося до цього питання, чому люди мовчать? Ну, є люди, які не те, що мовчать, а тобто воліють не згадувати про це. Як пережити цю травму, яка передалася з покоління до покоління? Це реакція організму. Є два варіанти. Або ти цю трагедію власне в собі переживаєш, так? І фактично всю енергію спрямовуєш всередину себе, або ти її спрямовуєш назовні. І через те під час подій Голодоморів були різноманітні повстання проти того свавілля, яке відбувалося. І в більшості випадків люди якраз під дією, тиском зовнішніх обставин спрямовували всю цю енергію всередину для того, щоб потім краще адаптуватися до цих страшних обставин, чи які були. Чи допомогло це? Ні. Я вважаю, що це не успіх. Ні. Зараз буде невеличка пауза, і ми знову повертаємося до нашої розмови.